Бізнес-центр Інжек. Хто ми? Ми команда експертів, які допомагають іноземним студентам здобути вищу освіту в Європі. За 18 років ми налагодили контакти з кращими університетами. Наші офіси розташовані по всьому світу. Центральні офіси знаходяться в Україні, в місті Харкові, та Стамбулі, Туреччина. Також ви можете прийти до нас у гості в Узбекистані, Азербайджані, Гані, Нігерії та Марокко. За 18 років ми допомогли понад 14 тисячам студентів із 36 країн здобути якісну освіту та дипломи європейського зразка. Чому ми кращі за інших? Наш досвід дозволяє нам оперативно контактувати з вищим навчальним закладом та створювати міцний посередній зв'язок між вступником та університетом. Оформлення всіх необхідних документів ми також беремо на себе. Ми працюємо на зміцнення міжнародного співробітництва між університетами України та іноземними вищими навчальними закладами. Це можливо завдяки участі у міжнародних виставках та укладанні договорів про співпрацю з іноземними компаніями. У нашій команді працюють фахівці у сфері маркетингу та реклами. Вони будуть закріплені за вашим університетом і працюватимуть на просування вашого навчального закладу. Ми приводимо вашу аудиторію. Наші абітурієнти повністю поінформовані про ваш університет і відправляються саме за знаннями та саме до вас. Ми активно розвиваємо сторінку у Instagram, YouTube-канал, веб-сайт, а також наш мобільний додаток. Зараз ми працюємо по всьому світу та відкриваємо нові напрямки, виходячи з запитів наших клієнтів. Ми цінуємо нашу місію, цінності та цілі. Будемо раді співпраці з вами. Бізнес-центр Інжек.